неодноразово чув, як говорять наші співгромадяни, самий веселий, самий розумний, самий вдячний, самий кращий чи найкращий. Звичайно, такі словосполуки на утворення форм ступенів порівняння прикметників є абсолютно неправильними. Це є кальки з російської мови, бо для того, щоб передати найвищу міру вияву ознаки, в українській мові ми маємо утворення із префіксом «най», тобто не самий розумний, а найрозумніший, не самий веселий, а найвеселіший. Бо форми ступеня порівняння прикметника зі словами «самий», «самі» в українській мові не існує. То є калька з російської мови.